Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу. Хто завітав до мене, так і хотілося у гості. Але по факту, да, так і є. Десь ви в гості, якщо відкрили вже моє відео, значить ви в мене у гостях. Так, друзі, сьогодні хочу я, мабуть, знову продовжу тему Sony. Не менш цікавих касет, які по суті однакові, але різниця між ними є американський і японський ринок. І ми роздивимося їх. Я вже тако спойлерити не буду, дочекайтеся. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте зразу вподобайку, підпишіться, бо в кінці десь там забудете по-любому. І за коментарик я так і теж вже нагадаю. Підписка, вподобайка, коментарик. Починаємо. І у нас сьогодні на нашому операційному столі ось такі дві касетки. Бачите, це Sony у нас, EHF і JHF. Якщо хтось думає, що це різні касети, ну, звісно, помиляєтесь, але частково. Тому що вони тільки ззовні різні, а по факту це однакові касети. Це у нас японський ринок, а це у нас американський ринок. Звісно, тут не вистачає ще однієї, бо ж був і європейський ринок. Європейського ринку я щось на своїх полицях не знайшов. Гадалося мені, що є вона, але ні, немає. А європейський риночок буде називатися CD Alpha. Але Альфа щось мені попадалося Альфа, але настільки в поганому стані, що я їх навіть і не лишав. Тобто це були вже лахміття. Так що думаю, що і Альфа в мене з'явиться. Але сьогодні давайте роздивимося Японія і Америка. Так. Візуально. Бачите, вони приблизно, ну, все одно, J-карти різні. Хоча тут в мене, бачите, тут є вже ця вкладочка з пакування. Якщо навіть лишити ось так, все одно відрізняється. Американський ринок. До речі, на цій касеті мені приїхала якраз тут і Хуліо Іглесіас записаний. І він записаний просто чудово, тому я не буду стирати його. Так що залишиться. І калібранути, скоріш за все, не вийде, тому що я нібито послухав, навіть в кінці все в притірочку. Як в Ліліпуті, знаєте, тютелька в тютельку зайшло. Немає вільного місця. Але це ж не відомо. Є вільне місце трішечки ось на цій касеті. А як ви розумієте, стрічки використовувались однаковюсінькі. Так що, ну, давайте почнемо з цих американців. Ну, звісно, це, бачите, у нас боксик з косими такими кутами. А це, значить, до речі, ці касети обидві вироблялися в період 78-82 рік. Це з тих самих CHF, там, BHF, це от з тої самої серії йде. Так що, друзі, це 78-82 рік. Якщо подивитися, давайте, якщо. Ну, так, бачите, тут все для американців написали. Для американців по-американськи, друзі. Ось так от. Ну, стандартна, класична J-карта. Ось, оце золотистою такою фарбою. Тобто золото трішечки тут додали. Компакт-касета. До речі, і перекладаються ці EHF Excellent High Fidelity. Excellent. До речі, якщо комусь цікаво, чому японці називають JHF, а японці, ну, вважали, то для них це нормально. Joyful High Fidelity, тобто радісна якість. Але якось
Не комільфо було для американців з такими назвами, бо американці більш суворі хлопці. От, і для них excellent звучатиме набагато крутіше. А японці люблять все таке радісне. Навіть у них така мультяшна індустрія, в них є така розвинута, ви прекрасно знаєте, є у них таке. Тому от все таке радісне, і касети там вже більш сучасніших, вони всі там розмальовані, кольори там сумасшедші просто до неможливості. Люблять щось таке веселеньке японці. Продовжимо. Цей у нас Excellent High Fidelity з фарбами такими золотистими. І ось саме така касетка. До речі, я спочатку думав, що аналог цієї касети це японський варіант Duat. Але ні, подивився. Duat же все ж таки це ферохром, а тут другий тип стрічки і немає такої різниці. Але в них дуже схожа кольорова гамма, і мені так здалося, що нібито вони однаковюсінькі. Але ні. Ні, друзі. Аналог EHF, японський ось цей JHF. Так. Дістаємо. До речі, тут запис японський, якогось там гурта японського. Можливо. Dan Seals, хоча не знаю. Навіть коли ти шазамиш, то там все іерогліфами, ті гурти, співаки, фіг прочитаєш. Хотів по-іншому вимовити. Так, Dan Seals. Ну, ладно. А тут для японців японською. Ну, все ж зрозуміло. Але, бачите, вони скромніше зробили. Там, де мало би бути золото. AirPlay. А може і AirPlay. А це не знаю. AirPlay. Бачите, замість золотого кольору вони додали просто чорним. Ось так от. Ось такі чорненькі. Чорненька. Ну, якось так. Цікаво, звісно. Так. По роках. Давайте подивимося, що ж у нас тут по роках. Так, от це буде важко видивитися. До речі, оця є чевка. Так, якщо не... ні, все-таки ось так. Так. 79-й. Так, скоріш за все, це 79-й. А Джеячевка, це буде складніше, бо тут номерок-то є, але він такий затертий, перетертий. Ні, не так. Так, ніби так тут. А тут, скоріш за все, 81-й. Ну, тобто вони все одно входять в цей проміжуток. 78-82 роки. Вони повністю ідентичні мають корпус. Однаковюсінький корпус. На гвинтах. З відбитком Sony на кутку і стрілочками з лівого кутка. Класичний корпус. Навіть компанія Sony вважає, що це найвдаліший в них корпус серед їх касет. Ну і визнання іншими брендами. Найвдаліший. Звісно, бувають і гарніше, все-таки. Ну, мабуть, на ті роки це було, топчиком, можливо. Так, друзі. А ось цей от JHF, я вже сказав, що Joyful, да, японцям подобається щось радісне. Вони так для себе лишили. Joyful High Fidelity, тобто радісна якість, радісний звук, скажімо так. У них дизайни доволі схожі. На японському тут ще додали 30 хвилин кожна сторона. Японцям не писали. Я думаю, що японці оказалися трошки розумніше, і вони думають, нащо нам це повторювати. Літера А з написом Japan. Так, праворуч. Тут
під Dolby є таке написали, і тут так само. Бачите, і стрілочка. Все, що відрізняє по дизайну, під логотипом, тут написали 30 хвилин кожна струна. Ну, це, мабуть, такі вимоги для американців, бо ж бувають вони там і котят сушать в мікроволновках, а треба обов'язково прописати. Так, ну бачите, на одній в мене відсутні клапанці захисту. Захист типу є від старання. Так, тут у нас ціленька. А так як ми будемо калібрувати саме Joyful High Fidelity, прийдеться тут трішечки піти на хитрість. Ви все прекрасно знаєте, що шматочок скотчику вирішує проблему. Так що це не біда, друзі. А, давайте ще що. Отже ж, ми ж маємо ще подивитися стрічку. До речі, дуже схожі, повністю однакові ракорди. Так, а ми такої зробимо раз. І одночасно їх будемо перемотувати. Дивіться, у них навіть і довжина фактично однакова. І стрічка, друзі, теж повністю ідентична. І по кольору, і по поліруванню все ідентично. Тобто ніде нічого не намахалося. Навіть те, що між ними там пару років різниці, нічого не змінилося. Це у нас стрічки, ви помітили, що це другий тип, і це не чорний, як хром, це у нас іде оксид хрому з. Ну, хоча, якщо чесно, є от різна інформація. Оксид хрому я читав з додаванням кобальту, а на других джерелах діоксид ферому з додаванням кобальту. Так що ось така, друзі, можливо, хтось знає точніше. От. Але те, що тут додавання кобальту, це 100%. Тому що вони, бачите, вони виглядають реально як звичайні ферумки. Так. Вони зовсім не чорні, а мають ось такий темно-коричневий кольор. Так що я теж, коли почитав, думаю, ну дивно якось, чому це в одних джерелах пишуть про діоксид заліза, а в інших діоксид хрому. От. Де саме помиляюся, не визначився. Друзі, пішли калібрувати і не будемо затягувати нам час. І йде наша касетка Joyful High Fidelity. Йде на калібровочку. У нас, бачите, є трішечки місця в кінці. Так що нам буде. От шукав, а забув, щоб заклеїти. Magic. Так. Так, ну, все правильно заклеїв. Бачите, оприділився як другий тип. Ну що ж, почнемо калібрування. І, по рівню у нас прям вище криші, як то кажуть. А нам треба біосу піднімати. Так. А вона, бідненька, дивіться, я вже просто впритул накрутив і якраз от десь там близько, да? Тоді прийдеться залишити саме в такому випадку з таким рівнем. Звісно, можна було би трошечки дотягнути еквалайзером, калібровка еквалайзера. Трішечки підняти і за рахунок цього зменшити, прирівняти. Ну, давайте спробуємо. Так. Ще раз. Додаю нам калібровку еквалайзера і тоді рівнем можна ну, десь так. Десь так. Або не так. Друзі, от вона скачить
Давайте лишу я ось так. Спробуємо хоча б при таких налаштуваннях щось записати. Ну, просто цікаво почути, як воно буде звучати. Зараз я підготую нам трек. Запис пішов. Трек теж. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи. Стрічка закінчилася. І так, заслухався, а пісня просто мед. Що я вам, друзі, скажу? Для такого віку, для таких касет, як то кажуть, ні я, ні ви, ніхто не знає, як вони зберігалися у минулих власників. Звісно, що і переїжджали вони, як мінімум, з Японії приїхали. Ось ця то точно приїхала. Так, ця, походу, із Америки приїхала. Так, друзі. Касети, в принципі, достойні. Те, що я почув, я не знаю, як вам на ваших гаджетах буде чутно, але максимум то, що я намагався вижати з усіх, як то кажуть, регулювань, показали доволі непоганий результат. Тобто, і тут записаний японський запис ще тих років, я так розумію, десь кінця 70-х, початку 80-х на цій касеті. І просто чудово записано. І мені стало шкода страт, хоча я не такий вже шанувальник японської музики. Але, слухайте, така музика, як вам це пояснити? Попса початку 80-х, тоді, мабуть, це не попса, а більш естрадна музика. І японці доволі непогано. Тут так, я якось послухав всю касету, мені зайшло. І думаю, для чого ж я буду портити, хто знає, чи наложиться новий запис нормально, але ми вже вияснили, що можна накласти гарний запис, як тільки по максимуму вижати з неї всі соки, але старий запис я залишив. Друзі, не будемо затягувати. Бачите, які красуньки. От. Так що вподобайка, підписочка, коментарик, не менше 7 слів. Ті, хто пишуть великі коментарі, я вам, друзі, дуже вдячний. Як то кажуть, можливо, вам це і нічого не коштувало, ніяких зусиль, але мені приємно, і YouTube розуміє, що тема цікава і буде рекомендувати іншим глядачам. На цьому все. Будемо закінчувати. Слава Україні!